Гребля Дніпрогесу, будинок побуту ювілейний, вантажний річковий порт, новобудови на Вознесенівській гірці. Відвідувачі виставки вказують на знайомі куточки у міських пейзажах Григорія Гомольського. На виставці представлені картини, більшість котрих зберігається у домашній колекції родичів художника. Кілька – з приватних зібрань запоріжців. 10 графічних ескізів на військову тематику та 5 картин із фондів Запорізького художнього музею. Дуже багато писав Гомольський Запоріжжя. Це був період 50-х, 60-х, активно років, 70-х років, якраз період забудови, розбудови Запоріжжя. І дійсно ми відбирали роботи для нашої виставки, які могли б показати певні райони, як вони виглядали раніше. Переважно Гомольський працював в техніці реалізму. Це етюди, це живописні пейзажі, це замальовки Запоріжжя, це олія-картон. Про життєвий шлях Григорія Гомольського розповів під час відкриття виставки його онук Дмитро. Художник народився у 1921 році в Олександрівську, навчався живопису у різних містах, але неодмінно повертався до Запоріжжя. Зрештою, оселився тут із родиною і весь вільний час писав етюди з натури. Пішов із життя у 2010-му у віці 90 років. Його родина була в 37-му році репресована, і майже всі члени родини або були розстріляні, або поїхали до радянських концтаборів. З початком війни був мобілізований, приймав участь у багатьох операціях Червоної армії, був присутній на захисті Сталінграду. І під час війни створив велику серію графічних малюнків, які представлені на цій виставці. У центрі експозиції – портрет сусіда художника, лікаря Іофе, відомої у Запоріжжі людини в повоєнні роки. Чому під картиною два написи, розповів присутнім на виставці онук лікаря Анатолій Іофе. Портрет називався першим названням. Перша назва портрету – лікар Іофе. З таким написом провисів на виставці молодих художників Запоріжжя два дні. Потім люди у Штайцькому наполегливо рекомендували художнику змінити назву. Він поганий лікар? Ні. Можливо, погана людина? Ні. Змініть. Так з'явилася назва «Портрет літньої людини». Тоді у 50-х роках велась боротьба з безродними космополітами, якою приховували розгул антисемітизму. Ішла підготовка до сумнозвісної справи лікарів. Григорія Гомольського не прийняли до спілки художників України. Він і сам себе не вважав професійним майстром. Багато років працював оформлювачем у майстернях на Волгоградській, 26. Однак у колі запорізьких митців був шанованою людиною, розповіла голова Запорізького осередку Національної спілки художників України Ірина Гресик. Наприкінці життя він втратив зір. І це, звичайно, велика трагедія для художника. Але він завжди знав всі новини спілки художників, навіть раніше, ніж всі інші. Тому що він був весь час в контакті, через телефон, постійно дуже любив спілкуватися. Навіть такий гумор ходив, що якщо Гомольський не знає цих новин, то їх просто не існує. Виставка Григорія Гомольського експонуватиметься у художньому салоні Запоріжжя протягом 3 тижнів. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.